Проблема людей, що надмірно вживають алкоголь, вихлюпнулася на вулиці міст. Не оминула ця ганебна ситуація і Умань. Свідками поведінки людей на підпитку стають діти, жінки, дорослі і малі у самому центрі міста. Особливо прикро це тому, що в Умані створена повноцінна соціальна структура, близько 20 служб, що надає підтримку та допомогу тим, хто опинився в скруті, а головне – бажає змінити своє життя. Соцпрацівники постійно моніторять вулиці міста, аби виявити безхатченків. Працівники закладів для бездомних осіб проводять регулярно так зване соціальне патрулювання вулицями міста. Це вони виявляють бездомних осіб, ставлять їх на облік, пропонують різні шляхи вирішення їхніх проблем, надають необхідні консультації, куди цій людині в цій чи іншій ситуації потрібно звернутися для отримання допомоги. Одним з таких місць скупчень, як не дивно, це є також центр нашого міста, і всі умальчани мають змогу бачити, як тут, особливо вечірній період, збираються люди, зовні схожі на бездомних. Ми практично всіх знаємо цих осіб, і як не дивно, мабуть, відсотків 98-99 вони не являються бездомними як такими. Це особи, які страждають на алкогольну залежність. Збираються вони тут пожебракувати, виманити в когось гроші. Тобто я вкотре закликаю манчан тричі подумати, чи потрібно свої чесно зароблені гроші такій людині давати. Я розумію, ми хочемо всі комусь надати допомогу, але таким чином ми їх навпаки затягуємо. Цю людину ще більше затягує і ще важче вибратися із того полону, в якому вона опинилася, цієї алкогольної залежності чи інше. На сьогодні, на жаль, в законодавстві відсутня стаття, яка дозволяє притягти до відповідальності осіб, які займаються жебрацтвом. Тому ні ми, як соціальні служби, ні навіть правоохоронні органи не мають підстав вжити якихось заходів до цих людей, якщо тільки вони не порушують громадський порядок. Через центр допомоги безхатченкам з 2005 року пройшло більше тисячі осіб. 40% з них змінили життя, отримали вищу освіту, завели родини. На сьогоднішній день ми даємо, скажімо так, допомогу комплексну. Ми беремо людей к себе на проживання. Вот. Обрабатываем его дело, если нужны документы, мы оформляем документы, делаем паспорта, медицинское обслуживание, мы лечим людей в больницах, завозим их, вот, и медикаментозно, что нужно, мы помогаем в этом. Вот. И на сегодняшний день что мы еще делаем? Если у них нет связи с родственниками, они теряют, потому что алкоголь, оно к доброму не приводит. И, естественно, в первую очередь, что делает? Разрушаются семьи. То мы стараемся, если человек восстановился, если человек увидел цель в своей жизни, то мы, естественно, начинаем работать тогда с родственниками для того, чтобы их примирить и чтобы у этого человека была возможность вернуться снова в семью. Что мы делаем? Если нет у них связи и коммуникации с другими людьми, и нет родственников, то мы больше стараемся их тогда, у нас есть адаптационные квартиры в городе, где ребята нанимают квартиры, живут там, работают и обслуживают сами себя. Вот. До тех пор, пока они женятся у нас, потому что у нас сейчас тоже девочка наша уманская со 129-й колонии, она сидела за то, что она не ухаживала за своими детьми, ее лишили родительских прав, потому что она была алкозависимой женщиной. Но в колонии она захотела перейти к нам на реабилитацию. Она прошла реабилитацию, сейчас она у нас работает в социальной службе, Чергово по режиму в этом же репцентре. И у нас есть мальчик, который тоже проходил реабилитацию, и они вот сейчас должны в августе в конце пожениться, они уже в ЗАГС подали этот. Этот мальчик, он в адаптационной квартире, и с адаптационной квартиры сейчас они вместе, когда они поженятся, переходят уже в отдельную квартиру, они наняли уже квартиру, она там живет, и он перейдет к ней жить. Вот такой процесс работы мы производим с ребятами, те, которые реально хотят изменить свою жизнь. Те, которые не хотят, их мы не имеем права насильно заставлять. Поэтому на сегодняшний день
есть всегда шанс у человека выйти из той ситуации, в которую он попал. И мы о себе все время говорим, мы не скрываем, потому что я сама в 91-м году приехала сюда, на Украину, я была бездомной. Потому что мы с Южной Осетии переехали сюда, и нас родственники особо не приняли. И мы остались на улице, я собирала бутылки, чтобы купить своему ребенку молоко. Но я не хотела так жить, и у меня сегодня получилось, и то, что сегодня я имею возможность служить таким же людям. И я знаю, что с этой ситуации можно всегда найти выход, только было бы желание. Но есть люди, которые научились так жить, и они ничего в своей жизни не хотят менять. І їх уже насильно ми не заставимо. Великою спокусою для таких людей є продаж алкоголю на розлив. Так звані наливайки провокують та пропонують за малі кошти отримати свої 100 грамів. Наслідки жахливі, особливо, коли оковита ще й сумнівної якості. Влада міста спільно з правоохоронними, контролюючими органами виробляє план дій, аби стати на перешкоді так званим наливайкам. На сьогоднішній день міський голова дав доручення вивчити і врегулювати питання щодо того, що в нашому місті є таке соціальне явище, як незаконні наливайки, які розливають алкогольні напої, які не є ліцензовані, які не мають ніяких сертифікованих документів. І ми маємо те, що люди соціальні вразливі категорії постійно вживають, так як це вони на розливі, ціна там сумнівної якості продукції. На жаль, законодавство не має чіткого врегулювання питання. І податкове законодавство говорить про одні напрямки роботи. Законодавство, що регулює діяльність поліції, чітко вказує на їхню роботу. Але ми вивчаємо питання і знайдемо ті механізми законодавчого врегулювання, щоб такого явища у місті не було.